Снігурівка на Миколаївщині цілком могла повторити долю Бахмута або Авдіївки. Цей населений пункт ворог вважає стратегічно важливим. Там перетиналися кілька значимих шляхів. Снігурівку Збройні сили України звільнили майже рік тому. Як згадують окупацію місцеві і що змінилося в них за рік? Наталія Сінченко розкаже далі. Пані Оксана розповідає важливу новину. Міст, що з'єднував Снігурівку та прилеглі села, нарешті відбудували. Можуть сюди дістатися і на роботу, і зробити покупки, ну і далі вже діставатися і до Миколаєва, і до інших міст. Переправу підірвали окупанти, відрізавши мешканців Снігурівки від довколишніх сіл. Це був наш подвісний міст, який з'єднував місто Снігурівку і прилеглі села для того, щоб люди і на роботу ходили, і робили покупки, оскільки був ринок. Складно було і містянам. Снігурівка залишалася без світла, зв'язку та води. З відрами люди ходили до річки. Наш так називаємо роднічок, куди приходили люди набирати воду і де ділилися інформацією про те, що відбувається в інших районах міста. Щоправда, кожен вихід по воду міг стати останнім. Під обстрілами набирали воду, бо треба було. Були так, вони наблюдали з нами, як і через річку, і тут уже на місці вони стояли. Ми вже знали. Виїхати з Снігурівки можна було лише в бік тоді ще окупованого Херсону. Тут вже буде Росія. Тут буде воєнний городок. Навіть на ринку, коли хлопці російські розраховувалися руськими рублями, люди не хотіли брати. А вони з такими криками на людей: ви що, не розумієте, що ви вже русські? Щоб задушити будь-який спротив, окупанти завезли ФСБ та ОМОН. До середини літа було ФСБ у нас. І вони ходили, у них були списки з воєнкомата. Тут в СМУ-25 знаходилися ОМОНівці. І у них закопаний, там був за огорожею, там був закопаний в них БТР. Вони ходили у масках, з обшуками вдиралися чи не до кожної хати. Табунами прямо, по 6, по 12 чоловік ходили і з хати в хату шмон, так сказати, вели. Питаю, що вам треба? Ми прийшли вас освобождати. Кажу, ви нас освободили від життя. Молодшого сина Ірини московити забрали у катівню. Знущалися з нього 3 доби. Кинулася шукати. Я хоч знаю, що він там. Нету. Його нету, а то йди, а то стріляти буду. Правда, через 3 суток випустили. Одежа вся в крові. Він весь порізаний, побитий, поколотий. Такого випустили. Затурканий. Побиттям та струмом знущалися і з інших чоловіків. Окупанти у Снігурівці облаштували 4 катівні. Це будівля нашого ресторану, яка стала однією з катівень, де людей насильно сюди привозили, катували, склоняли їх до співпраці. Це будівля нашого райвідділку поліції, куди в підвал цієї будівлі вони звозили, зводили людей, знущалися з ними. Підсилали рашисти місцевих колаборантів, аби ті вмовляли людей переходити на їх бік. Колишній мер наш був, він зрадник, він пішов працювати з ними. Приходив до мене, приходив до сина. Чого ви не йдете робити? Як ти зібралася зиму зимувати? Кажу, наші прийдуть та й будуть зимувати, раді Бога. Наші прийдуть. Чого ти на роботу не йдеш? Кажу, піду. Наші прийдуть, кажу, і піду. І люди таки дочекалися. Ми були якраз усі на ринку, побачили, що почули, що їде техніка. Спочатку було дуже туман такий, не могли зрозуміти, що це таке, хто їде, наші чи знову руські. А потім побачили флаг. Обнімалися, цілувалися. У перший же день визволення наші бійці знайшли живі трофеї. Потім хлопці наші ще взяли полонених. Це ви? Це да, я якраз була з телефоном, я сфотографувала їх.
Зранена Снігурівка потроху відновлюється. І відбудова мосту, який знищили окупанти. Це для людей, які виїхали. Черговий знак. Можна повертатися додому. Наталя Сінченко, Владислав Натенко. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.